Всім привіт! Ось непомітно пройшов тиждень і я знову для вас знімаю огляд вин, які вартує придбати. Наразі я знаходжусь в магазині Сільпо. Отже, давайте подивимось, що в нас гарного є з точки зору пропозицій. Перше, на що звертаю увагу, це Віла Гончі, кава Brut Selection. Наразі ціна 359 гривень. Скажу, що я цю каву рік назад купляв. Вона реально ефектна, ну і я би скористався в даному випадку, враховуючи 22% знижки. Про ботегу не буду казати. Тим, хто полюбляє такі пляшки, знаєте, золоті, якісь подарункові, якісь яскраві, то на них також є знижка, досить ефектна, але ми розуміємо, що там вартість треба переплатити за зовнішню складову. Наступним чинником, те, що тут є досить багато, це Креман де Ліму. Це у нас креман, тобто вино зроблено класичним методом з регіону Лангедок-Русійон. Зараз ціна 399 гривень, тобто 27% знижку, як на мене, треба скористатися. Далі найдешевша, напевно, кава, яку я зустрічав загалом, і наразі також ми маємо ціну 299 гривень, це Гран Барон кава. Це бренд великого виробника Вальформоза. Має місце бути по причині вартості, звісно. Також для любителів ігристого, але це просто фрідзанте. Корок такий, як на пиво, 229 гривень, але тут фішка в іншому. Це для тих, хто любить органік, біодинамік і подібні якісь речі. Для того, як то кажуть, щоб пити з користю. Далі дуже мене здивувало те, що я тут знайшов. Я говорив вам в минулому огляді магазину Віно. Це Креман де Жура від виробника Поль Бенуа. Дуже рекомендую скористатися. 589 гривень при звичайній ціні 979. Повірте, що стосується якості, вас цей продукт реально здивує в всіх розуміннях цього слова. Також у нас є із Жури і Савої Креман де Жура 499 гривень від Марселя Каб'єльєра. Креман з Луари ще від Емілія Лоренца 449 гривень. Ну, як ви бачите, досить багато є гарних позицій ігристих в акції. Я думаю, це пов'язано з тим, що на носі різдвяні свята, тому ігристих має бути достатньо. Знову ж таки, для любителів органіка. Є в нас кава від Переса Бальта 299. А ні, чекайте, це не його ціна. Це не його ціна. Так. Перес Бальта, де ж ти? А ну тут. Так, ось він, Перес Бальта, 599 гривень. Ну, чесно, зовсім не дешево. 599 гривень. Я його не куштував, тому не можу однозначно рекомендувати, але пропозиція, що стосується вартості, є. Також повертаюсь до марки Монмаркаль. 349 гривень, при звичайній 459. Напевно, вартує скористатися пропозицією. Загалом, якщо ви любите ігристого вина, то ви розумієте, треба йти зараз купляти, тому що потім буде черг багато. Далі в нас є, що мене здивувало, і те, що точно сьогодні поїде з цієї полиці до мене додому, це Пуклавець and Friends. В чому фішка? Екзотика, повна екзотика. Сорт винограду Савіньон Блан в ігристій версії. І держава в нас Словенія, Штаєрська Словенія. Тобто дві складові цікаві. Перше, те, що це сорт винограду Савіньон Блан. Друга, звісно, та, що це є Словенія. Ціна 349 гривень, тому точно я його буду купляти сьогодні. Далі 27% знову ж таки знижка на Креман де Ліму. Я так бачу, що загалом у Сільпо зібрана гарна колекція креманів, тобто ми бачимо майже всі, і це є добре. Також у нас є, до речі, Монмаркаль рожева версія за 379. І тут обов'язково вам хочу показати українського виробника Майвайн. Це вино Едуарда Гордецького, ігристе, 219 гривень, тобто знижка 33%. Я брав, тому що коли я приймав участь у минулорічному Wine and Spirit, був головою дегустаційної комісії, я пам'ятаю чітко це вино, якому я високі бали поклав. І я себе вже навіть запитав, коли ж вже почнуться українські взірці. А виявилося, коли відкрили карти, що це була насправді Україна, тому вона настільки ефектна, якісна, тому візьміть собі до уваги. Українське за 219 гривень більш ніж ефектно. Також є велика знижка на різні Беліні, Пучіні, Росіні і так далі. Тобто ті, хто любить коктейлі в готовому вигляді, ви можете також себе тут порадувати. Далі з українського виробника Extra Brut Cuvée Grand Reserve, це від Шабо. Їх, так би мовити, одна із знакових позицій класичного методу шампанізації. Наразі знижка 15%, 569 гривень. Ефектно, класно, рідне своє.
але не дешево. Тому робіть висновок самі, наскільки воно вам до вподоби і купляти чи ні. Тому що, от, до речі, Майвайн є також і білий брюд. Я його не куштував, не знаю, але в будь-якому випадку ціна досить гарна. І якщо ми говоримо про ігристи, і ще вартує продемонструвати Артем Вайнері, Артемівське, білий брюд 219 гривень. Також для тих, хто любить українське. Звісно, нам треба підтримувати нашого виробника, і тому я чітко прийняв для себе рішення, що на моєму новорічному столі буде на Новий рік відкоркована саме пляшка Шато Чезай, Блау Франкіш, Розе. Я вчора давав інтерв'ю журналу, якомусь журналу, не пам'ятаю, і зазначив, що чому так. Ну, по-перше, воно якісне, по-друге, все-таки хочеться отримати, знаєте, додаткову енергію. А додаткова енергія – це як коли футболісти грають на своєму полі, ви отримуєте щось більше, ніж просто гру. От і я таким чином вирішив на Новий рік відкоркувати саме пляшку українського вина з мого рідного Закарпаття, вибрану саме по цим показникам. Тому і вам такого бажаю. Нагадаю, я роблю огляд виключно на вина, які є в знижці, тобто ті, які мають спецпропозицію. Якщо ми говоримо про білі простенькі, то максимально свіжі, ну і далі індивідуальний, як то кажуть, вибір. Для того, щоб розбиратися легко у вині і не переплачувати, ви, звісно, приходьте до мене в школу навчатися. Зараз вона працює в форматі онлайн, тому це зручно і саме головне доступно. Отже, переходимо до білих вин. Серед білих вин у нас тут є Стелленбош за 479 гривень, 20-й рік, Шенін Блан, версія резерв, 13,5 алкоголю, тобто я допускаю, що він бачить дубову діжку, тому гарно буде себе проявляти. Велика колекція гарних вин, але я б на місці сільпо зробив такий легкий розпродаж і старі роки врожаю, вже, як то кажуть, відправив. Далі йдемо. У нас тут є Шардоне з Каліфорнії, версії Органік, знову ж таки для тих, хто любить. І зверніть увагу, 2018 рік, 13,5 алкоголю. Бачимо, ціна 329 гривень, при старій 549. Тобто ми розуміємо, що шардонешка може довго зберігатися і, звісно, нас таким чином радувати своєю такою ванільною маслянистістю. Далі у нас так само з Каліфорнії є Юка, Шардоне за 279 гривень, 22 рік, 13 алкоголю. Брав би, як то кажуть, не роздумуючи, тому що з ним буде більше, ніж все добре. Є в нас Віслінг Трек від Нової Зеландії, Sauvignon Blanc, 23 рік, 399 гривень. Але десь я бачив, тут є версія трошки дешевша Савіньйону. І ось він. Нова Зеландія, також 23 рік, від зони Мальборо, 329 гривень, тобто в теорії отримуєте. Тут навіть трохи ефектніше, тому що тут на 0,5% алкоголя більше і таким чином ви отримаєте більш високу фізіологічну зрілість винограду. Далі є у нас Pinot Grigio della Venezia від виробника Puccini, 23 рік, 179 гривень, 12 алкоголю, вартує нашої уваги. Далі також бачу продовження Майвайн від Городецького, 219 гривень. Шардонешка не куштував, не знаю. 21 рік, треба дивитися, тому що всього 12,5% алкоголю. Далі для любителів сорту винограду Мускат. У нас тут є вино напівсолодке, 239 гривень, пейдок, тобто з лагенедок Русільйону. Я думаю, що вам сподобається, тим паче, бачите, корок нового покоління з Чилі від виробника Санта Ріта, Sauvignon Blanc, 23 рік, 249 гривень, 12,5% алкоголю. Вартує уваги. Від Ліндеманса є Семільйон Шардоне, 199 гривень, це для тих, хто за кермом, тому що це є безалкогольна версія. Далі в нас є з Іспанії Ріас Байхас, сорт винограду Альбаріньо, 13,5 алкоголю, 329 гривень. Реально ефектне, буде класне таке, до якихось таких більш складніших страв. Я думаю, воно дуже-дуже гарно вам зайде. Резервадо Ріоха, сорт винограду Віура, 23 рік, всього 149 гривень. Однозначно беремо, 12,5 алкоголю, тобто молоденьке, бо потім воно, коли постоїть рік, воно буде зовсім не те, яке буде вас радувати. Сорт винограду Віоньє, Шісте Граніт,
виробник, 269 гривень. Це 22 рік, 13 алкоголю Віонє. Можна брати, тому що Віонє, по-перше, він подобається українцям з точки зору смаку і досить такий зрілий. І ціна гарна. Дивіться, який гарний, що це маленький якийсь олень, не розбираюсь в деталях. Це Південно-Африканська Республіка, Sauvignon Blanc, 314 гривень. І 13,5% алкоголю. Тобто тут буде все добре, 23 рік беремо. Так само у нас тут є Sauvignon Blanc з Південної Африки, 23 рік, 13,5 алкоголю. А тут також 13,5. Слухайте, і той гідний зірець, але зверніть увагу. 249 і 314. П'ємо це. Далі Juno, South Africa, Chenin Blanc, 249 гривень, 23 рік, 12 алкоголю. Ну, в принципі, можна, враховуючи свіжий рік і зацікавленість, як то кажуть, тих, хто любить Chenin Blanc, а вартує його скуштувати, той, хто не пробував, то я б його за 249 гривень купив. Далі в нас є Macabeo Шардонешка з апелясьйону Каріньєна, 23 рік, 199 гривень. Є, беремо. Наступний кандидат у нас буде. Ось він, я його відклав. Sauvignon Blanc 21-го року з Кольчагуа, чилієць, 13,5. Беремо, 314 гривень, окей. Маріус, це від Мішеля Шапутє, 22-й рік. Чекайте, 22-й, тут 23-й написано. Ну окей, є помилка. Лангедок Русільйон, 13 алкоголю, 249 гривень. Можна брати французьке. Ось напівсолодка. Ні, чи що це? Да, Рібера Віддау, це Португалія, Рібера Санто. White Wine, 23 рік. Напівсолодкий 139 гривень можна брати. Далі є землі Д'Артаньяна, Тере Д'Артаньян, Кот де Гасконь, 23 рік, 199 гривень, 11 алкоголю. Маловатенько, він такий буде вже слабенький, але якщо ви там, не знаю, на природу кудись йдете, там, розумію, що на лісі холодно, одним словом, є така позиція. І те, що обов'язково вартує придбати, це така, знаєте, ну прям знахідка. 24 рік, Chenin Blanc, Douglas Green, 269 гривень, 13 алкоголю і саме головне, 2024 рік. Не кажіть нікому. Ось такі акції мають бути, коли воно прям вау. До речі, ну що таке 2024 рік? Тобто в цьому році зібрали, але коли ми говоримо про південну півкулю, то завжди там збирають сорт винограду, загалом врожай весною, тобто кінець лютого, березні, тому треба вишукувати з південної півкулі. І це, до речі, перший представник, який я бачу 24-го року врожаю, білий з тих зими. Привернув мою увагу виключно оцей півень своєю етикеткою, це Віньо Верде, 9,5% алкоголю, 214 гривень. Тобто молоденьке, просте вино, яке втамовує спрагу. Звісно, його треба було пити більш жаркий період часу, але можливо хтось хоче і зараз. Також у нас є напівсолодке з Німеччини, Ріслінг, Пауль Барн, 199 гривень. І таким чином можна себе порадіти, якось щось до десерту придбати. Наступний є в нас кандидат з Нової Зеландії Fitzel & Bay, один із потужних таких брендів, який про себе голосно вже сказав. Ціна 399 гривень. Візьміть до уваги, але той савіньон, який був там попереду, він все-таки і дешевше на $2 і буде дуже близький до цього. І ще один, ось він, кого я відклав. Domaine Le Bon. Шардонешка, 22 рік, 14 алкоголю і 379 гривень. Це дуже бомбезне вино, я не пригадую звідки, воно в мене вдома з'явилося. Не цього року врожаю, але пару років тому я куштував, воно дійсно ефектне. І так само я ще тут бачу один зірець, який я колись покупляв навіть багато. Ось він. Best Buy, Colomber. Це з півдня Франції. У нас сорт винограду Коломбар і Sauvignon Blanc з Кот де Гасконі. 219 гривень. Просто бомба. Повірте, воно того вартує. Так, алкоголь. 11 алкоголю. Свіженьке, молоденьке. Звісно, якби зона літа, вона є ефектнішою. З білих, здається, це все. Є ще один представник з Грузії, якщо комусь треба щось таке подарункове. І Веріулі, сорт винограду Кісі, Special Reserve, лімітована колекція, 19 рік, 569 гривень. Білий сорт винограду, довгий
період витримки. Я впевнений, що він, напевно, навіть був в квеврі, але в будь-якому випадку це буде один із таких чітких демонстрантів, що стосується білого вина з місцевих сортів винограду. Окей, йдемо до рожевих вин, а ви поки кладіть лайк. Можете навіть комент написати, це буде ваша подяка, чи якісь запитання, чи якісь пропозиції. І не забувайте, що я для вас стараюся, а ваша подяка буде для мене дуже поважно. Ви просто кладете лайк, робите репост і говорите друзям, що це цікаві ролики, які дозволяють зекономити багато грошей. Що стосується рожевого вина, маємо також у нас тут лінійка Маріус від Мішеля Шапутє, 23 рік, 229 гривень, 13 алкоголю і, як то кажуть, важливо, що воно свіженьке. Дуже гарно, мені сподобалася етикетка, така собі цикадетта, 279 гривень. Вона ефектно виглядає, 13 алкоголю і саме головне 23 рік. Рожеве середземноморське. Для тих, хто за кермом, є сорт винограду Гарнича, Монастеріо де лас Віньяс, 229 гривень. Також врожай 23-го року. Я бачу навіть по кольору, тому вартує уваги. Ми ж розуміємо, чому я видивляюсь, тому що рожеве має бути абсолютно молоде, у всіх розуміннях цього слова, тоді воно буде вражати. Ну і саме головне, звісно, знижка, тому що без знижки ви в будь-який час можете придбати, як то кажуть. До речі, Ларонда, розе, вино Європейського Союзу 129 гривень. Дивіться, 11 алкоголю, ми розуміємо, що це дуже таке простеньке. Тому, коли ви бачите таку позицію, придбайте краще пляшку українську, навіть якщо воно буде дорожче на $1, там, не знаю, 150-170 гривень. І, по-перше, кошти залишаться в державі, по-друге, який нам сенс купляти простеньке європейське вино, яке не має автентичності, окрім того, що воно рожеве як категорії. Ми такі дома можемо спокійно знайти. Далі, Pinot Grigio розе, це у нас регіон Венето. 12 алкоголю, 189 гривень. Можна придбати. Ось Mucho Mas. Це від Felix Solis. Це дуже великий виробник в регіоні Кастілія-Ла-Манча в Іспанії. Я колись, працюючи у Вайнтаймі, його вперше взяв. Зараз бачу, його абсолютно всі мережі возять. 229 гривень. 23 рік, Темпранільо і Гарнича. Пляшка гарно виглядає, майже така, як для ігристого, тому зверніть увагу. Ну і з 23-го, на жаль, все. Є навіть 24-й Sauvignon Blanc з розе, Південна Африка, Most Wanted, 24-й, але немає знижки. Тому трошки чекаємо, а потім купляємо за мінус 25 чи мінус 27. От Молдова ще. Давайте Молдову. Різдвяна знижка 329 гривень, 23-й рік від виробника Пуркарі. Десь так. Треба бити червоні вина. У нас так само є дубля виноробні Майвайн, де є знижка на 2 позиції. Каберне Мерлот 21-го року врожаю. Далі йдемо, у нас тут присутня позиція, яка зветься Castello di Radda Chianti Classico 17 рік. І у нас тут 14 алкоголі, 429 гривень. Це гарна ціна на цей апеласьон, тим паче рік врожаю. І кількістю алкоголю все більше, ніж гарно. Наступна позиція у нас Primitivo, Bastioni della Rocca, 199 гривень і всього, і 14 алкоголю. Тобто вино молоде, 22 рік, але ви можете придбати, таким чином витримати додатково в себе вдома. Далі у нас виробник Montelbuena, Rioja Alavesa, 20 рік Crianza. 14 алкоголю, 379 гривень, тобто досить така доросла позиція. І біля неї так само є за 199 гривень також Кріанца, іншого виробника Резервадо, 2018 рік, і тут 13,5 алкоголю. Тут ви бачите суттєва різниця в ціні. І я би, звісно, дав цій перевагу, тому що вона трошки більш зріла, але тут треба розуміти, що більш концентроване вино ми отримуємо. Тобто воно, якщо ми говоримо про якусь довший процес витримки, то це, звісно, до нього. Наступна позиція, ми вже з вами дивилися, це з Південно-Африканської Республіки, це сорт винограду Пінотаж, 279 гривень, 13 алкоголю. Також у нас тут є поруч для тих, хто любить органік, біологік і так далі, 14 алкоголю, Посейдон, Апасіменто 21-го року,
14 алкоголю 299 гривень, є його молодший брат за 279 гривень, також 14, але це виключно примітив. Тут у нас і примітив, і негромаро, тобто два сорти винограду. Це у нас є чилі, Волканіка Тектонія, Піно Нуар, 13,5 алкоголю, 17 рік, 419 гривень. Тобто той, хто любить Піно Нуар, то звісно буде задоволений, тому що вино вже майже 7 років, і таким чином, не майже, а 7 років, і таким чином він є гарно дозрівший. Далі для любителів чилі в нас є місцевий сорт винограду Карменер, 21 рік, 14,5 алкоголю, 569 гривень. Тобто, звісно, це є та позиція, яка вартує уваги. До речі, знову ж таки, із Кастелло ді Рада є Гран Бруно, Тоскано, 20 рік, 424 гривні. Що стосується кількості алкоголю, 14. Тобто, знову ж таки, Тоскана з гарною цифрою. О, є Зінфандель, Юка, 279 гривень, 22 рік, 13,5% алкоголю. Далі у нас тут є трохи із французів. Шато дю Картілон, Омедо, Крю Буржуа Суперіоре, 18 рік, 449 гривень. Ми бачимо, знижка така суттєва. І в нас тут 14 алкоголю. Це дуже ефектно буде. Прямо от і зріле, і по ціннику гарно. Сусід його Канон Фроцак, Шато Костюль, не знаю точно як на французький, 599 гривень. 17 рік, 14 алкоголя. Це якраз та версія, коли вина, які не продали вчасно, вони потім гарно дозрівають, якщо ми говоримо про потенційні червоні ефектні вина. І вони заслуговують більше, звісно, уваги. Наступна позиція у нас є з Іспанії. Резерва 16 рік, Рібера дель Дуеро, Кондадо d'Орце. 479 гривень, більш ніж класно. Реально дуже класно, особливо мені рік подобається. І біля неї стоїть Паріна Санжовезе 19-го року, 14 алкоголю, 499. Це знову ж таки це у нас Італія, це у нас Іспанія. І то гарно. Так, а що тут Примітіво? Примітіво ді Мандурія, 329 гривень від Пічіні, 22-го року, 14,5 алкоголю. Гарно, можна брати. Так, що це за Сен-Монт? Heritage, 18 рік, Танат, Каберне. Прикольно. Навіть я б сказав, дуже. І Піненк, сорт винограду. 14 алкоголю, всього 249 гривень. Знову ж таки, вже 5 таких, яких вартує дійсно взяти з точки зору пропозицій. Знову ж таки, Domaine Labo, Мерлошка, 20 рік, 379 гривень, 14 алкоголю. Для любителів французького мерло ідеальна прям пропозиція. Далі у нас ще знову Іспанія. І Кріанса, і Резерва. Кріанса 19 рік, Резерва 17. Ну, різниця досить велика. По ціні алкоголь у нас тут 14-ка, 14,5. Ну, чесно, я б за резерву не переплачував, тому що не переплачував. Занадто велика різниця між ними, тому я б взяв Кріансу і краще довитримував для того, щоб отримати, як то кажуть, більше трохи радості. І ще є поруч Кондадо дель Оріца, ми вже і дивились, Кріанса, знову ж таки з Рібера дель Дуеро, 19 рік, 499 гривень, 14 алкоголю. І є, як то кажуть, над чим задуматися, тому що є багато позицій, які вартує для себе обрати. Ось вона. Дивіться, етикетка трохи порвана, 16 рік, Темпраніля, 359 гривень. Але у нас 14,5 алкоголю, тобто воно перед нами абсолютно зріле, і таким чином ви можете отримати максимум з точки зору його смаку та аромату. Є в нас Зінфандель 20-го року, Most Wanted, 14 алкоголю, Каліфорнія, 349. Тобто те, що вартує увагу. І в нас тут є від Джеймса Саклінга 90 балів за Domaine Busquet. Так, але ж його раніше возила Вайнтайм, а хто його зараз возить? Хто у нас імпортер? Сільпо Фуд, красиво. 14 алкоголю, 269 гривень, чесно, шар. Я би таке вино взяв, спокійно не роздивляючи. О, дивіться, Фет Барон. Бомбезне вино, візьміть на замітку, на нього акцій нема. Є дуже цікава історія. Я його свій час вибирав на виставці, абсолютно всліпу. Це був прям експеримент, воно вам реально сподобається по смаковим аспектам, але
Дочекатися, коли буде знижка, це буде в такому разі іще приємніше. Також у нас є з Пімонта червоний пімонтський від виробника Форцаті. Також в нього є 90 баль, як бачимо, називається 8 келихів, 249 гривень, 13,5 алкоголю, там купаж всіх місцевих пімонтських сортів винограду. Ну і що, і традиційно у нас є Мадера в знижці за 399 гривень, Порто у нас є по 349 гривень, причому двох виробників. І навіть трьох виробників ще копки є за 429 гривень. Тому як бачимо, червоних вин більше, ніж багато. Ще є Росо ді Монтальчино по Деребріцціо, 19 рік, 749 гривень. Не дешево, не мала знижка. Але це, як кажуть, Росо ді Монтальчино, і той, хто любить ту частину Італії, він буде, я думаю, більш ніж задоволений. Окей. Радий був всіх бачити. Приходьте навчатися в школу сомельє. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, кладіть вподобайки, діліться своїми друзями для того, щоб вони економили кошти. Тим паче на вулиці такий нелегкий час, коли це для всіх дуже актуально. Всіх був радий бачити. Пока-пока.